Сюрпризи у Каптюр не закінчуються. Збільшити об'єм багажника допоможе сувний задній ряд сидінь. Задній ряд сидінь можна пересувати вперед і назад на 16 см. Залежно від того, де вам потрібно більше місця для пасажирів або для багажу, ви можете регулювати об'єм задньої частини автомобіля. Задній ряд сидінь складається в співвідношенні 1:3 та 2:3. Багажне відділення легкодоступне, їм зручно користуватись. Завдяки фальшполу ви можете оптимізувати багажний простір. Коли полка знаходиться у верхньому положенні, ви можете зробити рівну підлогу, склавши спинки сидінь, розділити багажний простір, щоб зручніше розподілити багаж. Поклавши полицю на дно, ви збільшуєте загальний об'єм багажника і можете помістити значну кількість багажу. Покладіть сюди сноуборд, форму і ключки для хокею або іншої вашої улюбленої активності. Сюди поміститься все. Знімна полка має одну особливість. З одного боку вона ворсова, а з іншої – пластикова. Ви можете покласти на неї мокрі або брудні речі, а потім лише протерти. Дуже практично.